Меморандум із МВФ зашкодить рейтингу Кабміну. Щойно українці відчують непопулярні ініціативи, довіра до топ-менеджерів країни почне падати. 70% людей це турбує, сама інформація. Але ще не отримали платіжок, ще не стикнулися з тим, що треба гроші реальні віддати. Не всі будуть, до речі, за газ віддавати, у когось там є електрична плита, там не всі там газом опаленням турбуються, але комунальні тарифи збільшуються. Тому я думаю, що на рейтинги це вплине, безумовно, але трохи пізніше. Проте вже після місцевих перегонів варто чекати нових альянсів на регіональному рівні, де будуть об'єднуватися владні та опозиційні партії. Приміром, наразі одна з провладних сил не проти єднатися навіть за своїми противниками. Партія регіонів все-таки буде там, де вона не буде мати більшість, вона буде намагатися створювати коаліції із зручними для неї силами. Тобто це сильна Україна, а з опозиції, тобто вона буде намагатися виокремити так звану конструктивну опозицію. Тобто претенденти на це, я думаю, Яценюк і Єдиний центр Балоги. А ось опозиційних сил в Україні може стати більше. Ми вже повідомляли, за словами політологів, один із претендентів на звільнення з Кабміну – віце-прем'єр Сергій Тігіпко.